车速的都这么没毛子的那挪一下那估计猪哦这一有的说啥我好奇的也没比他干死嘛比他三个的干死干死嘛是一半的не, он каже, пара, Іван каже, ваца, ніхто заходить, я не каже, до ось Георгія, який хочеш, каже, сунути. Георгій, от що він заходить, я не донію, одобро єдну, добра, мало подивила наку, увати, он ню цілу ночь там бачив, не слізив, сані, куди є те стрешні, коли дошло пусі. Sjedi, kaže, na stolici, gleda one ovce, kaže, sam sa svom priča. Majku vam jebem, sve ću vas pokloniti. Ojebuj.